Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Куди це вони? Ракс? Я її вб'ю. Ти ідіот. Дівчинська ще молоденька, дурненька. Хочеш повернути подружку, розберися з тим поцом. Угу. Розберусь. Одеса, 1983 рік. У п'ятницю пізно ввечері в кущах Аркадії закохана парочка натрапила на тіло чоловіка середнього віку. На голові загиблого виявили рану, з якої ще текла кров. Чоловік був у новому імпортному костюмі, але чомусь без взуття. Грошей не було. Слідчий припустив, що чоловіка вбили з метою пограбування. Проте було одне маленьке але. Маленьке і дорогоцінне. У кишені піджака знайшли золотий жіночий перстень із великим рубіном. Дивіться, яка краса. Рубін великий. І як нам це допоможе? А на ньому, бачите, є відбиток нечіткий. Я сподіваюся, це не самої жертви. Це було б добре. Але є ще дещо. Я слухаю. Шкода мужика. Схоже, у нього ще були свої плани на вечір, та й на все життя. Криміналіст передав слідчому Сандулу талон запрошення до салону-магазину для наречених. Де можна купити імпортні речі, які так просто в звичайному магазині не купиш. Це такі зараз в Раксі виписують? Це щоб одружуватись не як повний жлоб. Може він просто не міг, а ви зразу його в жлоби записали, Роза Іванівна. Що сталося з громадянином? Все прозаїчно. Сильний удар по голові. Вдарили чимось важким, скоріш за все, каменем. Загинув зовсім недавно. А якщо точніше? Годину чи дві тому. А вбили його не тут. Ось подивіться, його волочили по землі. Аню, я теж це бачу. На що перебивати? Що це? Крізь тонку сорочку вбитого просвічувалася велика гематома на животі. Ого. Ого. Добре ж його луснули. Тільки ця рана не свіжачок. Спочатку його побили. Костянтин Іванович, ходімо зі мною. Роза Іванівна, ну ви продовжуйте. Ось подивіться. У кущах оперативник Титова знайшла закривавлений камінь. Поруч валялася тканинна серветка. Незвичайна. Такими сервірують столи в ресторанах. Цікаво, цікаво. Серветка – це зачіпка. Значить, ресторан відвідував або вбивця, або вбитий. А що в нас тут є поблизу? Ну, найближчий – біла акація. Угу. А це вони знайшли труп? Так, вони. Ходімте. А ну, голубки, скажіть мені, давно ви тут гуляєте? Згадуйте все, що бачили. Хлопець із дівчиною спеціально обрали тихе місце, щоб нікому не потрапити на очі. Цілий вечір нікого не зустрічали. Відволіклися лише раз. Це було години дві тому, коли тут проїжджали бежеві «Жигулі». Дві години тому проїжджали «Жигулі», дві години тому вбили чоловіка. Отже, шукаємо сліди протекторів. Юрій Васильович, з вас? Зліпок. Зліпок. А ви залишайтесь на місці. І знаєте що? В майбутньому вибирайте місця для побачень більш романтичні. Ось є!
Костянтин Іванович! Скоріше за все, це «Жигулі». Чудово, Юрій Васильович. Займайтеся. А ми з товаришем майором підемо в ресторан. Слідчий зробив опис загиблого. Офіціант ресторану згадав, що 2 години тому обслуговував симпатичного відвідувача середніх років у новому імпортному костюмі. А він був сам? Ні, разом із жінкою. Сиділи ось за цим столиком. А який вигляд мала його наречена? Наречена? Та вона років на 20 старша за нього. А вдова Бермана, хірурга. Так ви її знаєте? Та, звісно. Вони із спокійним чоловіком раніше часто тут бували. Дама любить смачно поїсти. І що сталося між ними? Ну, дещо. Спочатку все було красиво. А оцей ваш нав'язливо фліртував із вдовою, замовили аж на 25 рублів. Так, і що далі? Хлопець вийшов, нібито в туалет. Ну, далі, далі. Зник. Проте вдова не нудьгувала, адже за мить біля її столика з'явився інший молодий чоловік – жаркий брюнет. Щоправда, розмова в них не клеїлася. А тобі не зрозуміло? Ні? Та що? Куди ти? Почекай! Добре, приходьте ще. Вдова залишилася сама, а молодий чоловік сів у «Жигулі» і поїхав. Ой, як же цікаво живуть вдови. 2 кавалери за 1 вечір. Так, тільки жоден з них не повернувся. Вдова розрахувалася сама і одразу пішла. Думав, що повернеться. Чому ви так думали? А тут залишився портфель. Зараз принесу. Анна Андріївна, ви щось розумієте? Думаю, було так. Наш небіжчик сидів ось тут. З вікна було видно, як хтось під'їхав. Він побачив брюнета і зник. Це якось дивно. Жарти жартами. Але ж 2 молодих хлопців не будуть через якусь пристарілу вдову. Костянтин Іванович, кінь на 4 ногах, та й той спотикається. Анна Андріївна, не горіть згадками. До чого тут кінь? Ось загублений портфельчик. Так, подивимося, що тут у нас є. А хто залишив цей портфель із цих 3? Залицяльник №1, той, що раніше пішов. Я думаю, що це і був наш покійник. Так, цікаво. Дивіться, які брудні речі. Документи є якісь? Зараз. Документів у портфелі не було. У внутрішній кишені брудного піджака знайшли запрошення на весілля. На ім'я Олександра й Алевтини. Реєстрацію було призначено на суботу, 9 липня. Час розпису – 12:15. А як звати вдову хірурга? Фаїна. Там ми знайшли талон до салону для молодят. Його виписали в центральному РАКСі. Ну? А цей – в Черемушкинському. Ну, в принципі, логічно. Церемонію просто перенесли в інший район. Гаразд, ми це все забираємо, будемо розбиратися. Слідству вдалося встановити особу вбитого за датою та часом реєстрації шлюбу. Олександр Володимирович Ткач, 40 років, нетутешній, прописаний у Ілічівську. Наступного дня він і справді мав поставити свій підпис у РАКСі мікрорайону Черемушки. Наречена Алевтина Мелентіївна Заярська, 59 років, одеситка. Вдова генерала. Але і це ще не все. У п'ятницю до загибелі Ткач устиг подати ще одну заяву, але вже до центрального РАКСу. Тільки нареченою значилася інша – Яна Глущенко, 18-річна студентка. Рано вранці нареченій похилого віку повідомили новину про загибель її обранця, після чого поговорити з нею не вдалося. Жінка довго не могла отямитися. Слідство вирішило не гаяти часу і допитати іншу наречену загиблого – студентку Глущенко. Яна. Глущенко? Так, це я.
Прокуратура, треба поговорити про Олександра Ткача. Так, я слухаю. Ви знали, що він сьогодні мав з'явитися у РАХСі? Та ви що? Справді? Ну, мовчав як партизан, дотиснув таке Алісу. Алісу? Не Алевтину? Ну ви що, мене знаєте Курченко? Яку Курченко? Актрису? Ну звісно. Дівчина розповіла, що Олександр давно мріяв освідчитися актрисі Алісі Курченко. На початку 80-х років вона багато знімалася в фільмах Одеської кіностудії. Я її кохаю ще зі школи. Що? Так вона тоді ще не була актрисою. Була. Найкраща в нашому класі. Ух ти! Так ви що, однокласники? Дядь Саш, а вона тебе любить? Дядя Саша? Ну так, а як інакше? Він же приятель моїх батьків. А щось сталося? Розумієте, весілля планувалось не з актрисою, а з генеральською вдовою Алевтиною Заярською. Та ні, ви щось наплутали. Не думаю. Дуже дивно. Яна, я перепрошую. Але ж він хотів із вами одружитися. Що-що? Зі мною? Та ви що? Яна, не прикидайтеся. Ви вчора з ним подали заяву до РАХСу. Це талон. До салону для молодят. Ну, я... Ну чому одразу так суворо? Одразу міліція. Яна, заспокойтеся і поясніть, будь ласка. Ну, розумієте, там у салоні для молодят туфельки стоять. Класні такі, їх ніде не дістати. Тільки для молодят. Тобто ваша з ним заява до РАХСу фіктивна? Заради того, щоб в салоні отоваритися? Так. Ну, багато людей так роблять. Скажіть, а мене що, тепер посадять? Ні, не посадять. Ну, ми ж не можемо пересадити пів Одеси. Магазин-салон для молодят – одне з небагатьох місць, де радянські люди могли розжитися фірмою. Але потрапити до такого магазину можна було тільки після подачі заяви в РАХС. Відстоявши чергу, молодята могли придбати імпортні товари, але строго за рознарядкою. Одна пара взуття на кожного, одна пара нижньої білизни, один костюм або сукня. Покупки фіксувалися у бланку запрошення. Після реєстрації шлюбу запрошення втрачало силу, незалежно від того, встигли молодята отоваритися чи ні. У 80-ті роки молодь великих міст вдавалася до нехитрої афери. Люди подавали заявку в РАХС, робили покупку, а на розпис не приходили. Найзухваліші подавали заяви мало не щомісяця до РАХСів різних районів міста. Так, зрозуміло. Отже, ви вмовили Ткача фіктивно з вами розписатися. І коли це було? Учора в день. Потім поїхали, прибарахлилися, так чи ні? Ну, а чому у Ткача старий костюм такий брудний? Що? А звідки ви... Відповідайте, будь ласка, на запитання. Це все Микита. Що? Микита, кажу. Мій справжній наречений. У районі Аркадії закохана парочка знайшла труп Олександра Ткача. В кишенях нового імпортного костюму убитого лежав дорогий перстень з рубіном. Встановили, Ткач планував одружитися відразу з двома жінками. Оперативники зустрілися з однією із них, Яною Глущенко. Дівчина розповіла, їхня з Ткачем заява до РАХСу була фіктивною, а сама вона має іншого нареченого. А чому у Ткача старий костюм такий брудний? Що? А звідки ви... Відповідайте, будь ласка, на запитання. Це все Микита. Що? Микита, кажу. Мій справжній наречений. Яна та її фіктивний наречений вийшли з РАХСу, раптом перед ними виріс Микита. Микита? Ти хто такий? А?
тобою? Яна намагалася все пояснити, але Микита її не слухав. Хлопець розвернувся і пішов. Ще раз, ваш справжній наречений побив фіктивного. Так. І що було потім? Потім ми з дядою Сашою поїхали за покупками. А де подівся Микита? Не знаю. Я його після цього всього бачити не хочу. Так, а чому це ви мене про це розпитуєте? Олександра вчора вбили. Тому скажіть, будь ласка, де ми можемо знайти вашого хлопця? Яна Грушенко повідомила місце роботи і адресу свого ревнивого хлопця. Микита Березовець працював вантажником у порту. Жив не за достатками. Грошей витрачав набагато більше, ніж заробляв. Колеги характеризували його як конфліктного юнака. Також з'ясувалося, що Березовець не раз потрапляв у міліцію через бійки. Його затримали на робочому місці у порту. Захоч уже, давай. Добре, добре, але дами вперед, прошу. Сідай. О. Випендрюватися будеш в іншому місці. Угу. Кавалер. Пристріляю всіх. Так, давай, розповідай слідчому, як убивав і грабував нареченого своєї подружки. Зачекайте. Ви не схожі на слідчу. Вона так, а ви ні. А я бачу, в тебе багатий досвід спілкування зі слідчими, так? Товариш слідчий, вибачте, я не це мав на увазі, мир. Давай розповідай. Я не грабував його і не вбивав. Так, трошки побив біля Раксу і все. А він що, помер? Помер. Тільки ввечері. Ти що, його добив? Тобі мало було публічної бійки. Я кажу вам ще раз, я бачив його тільки біля Раксу і більше не зустрічав. Не зустрічав. А що було до Раксу? Я збирався до Яни, а тут бачу, вона з цим хмарем в таксі сідає. Микита був настільки приголомшений, що аж завмер на місці. І в цю мить на нього мало не налетіли жигулі. Ідіот! Зовсім здурів! Слухай, вибач. Ти чого закляк, як по ньому? Та наречена моя в таксі з якимось мужиком сіла. Неприємно. Буває. Слухай, ти заробити не хочеш, а? Водій погодився підвести Микиту. Через 10 хвилин машина з Яною та незнайомцем зупинилася біля Раксу. Куди це вони? Ракс? Я вб'ю. Значить, ти вирішив розібратися із ткачем? Так а що мені треба було його по голові погладити, чи як? А хіба Яна? Не розповідала тобі, що їхня заява до Раксу фіктивна? Ой, ну, вона там щось таке говорила про друга сім'ї, про туфельки. Але я її особливо не слухав тоді. Так, ясно. Що було далі? Що було далі? Я вийшов з «Жигулів». І водій це підтвердить, так? Так, якщо знайдете. Знайдемо. Якщо скажеш, як. Я навіть не знаю, як його звати. Бажаві «Жигулі». Трохи гаркавить. Це все, що я пам'ятаю. Цього мало. Мало. А куди ви поїхали купатись, після того, як розпрощались з гаркавим водієм? Часом не на Аркадію? На Аркадію? А що? А що? А саме на Аркадії нареченого й вбили. Слухайте, знаєте що? Знаємо. Ти був увечері вчора у ресторані «Біла акація»? Вчора ввечері я не був в ресторані «Біла акація». Я купався в морі, поки не стемніло. Все. Микита Березовець не зізнавався в убивстві, хоча було багато доказів проти нього. Нагадаю, офіціант із ресторану згадав, як перед зникненням жертви до закладу під'їхали бежеві «Жигулі». На такій самій машині Микита переслідував наречену до Раксу. Ситуацію могла прояснити Фаїна Берман. Саме з нею загиблий вечеряв за лічені хвилини до смерті. Я оперуповноважена Тітова Анна Андріївна. Гарно
як Ахматова. Дякую. Хоча справа прозаїчна. Що сталося у ресторані «Біла акація»? Я вечеряла? З другом. З Олександром? Так. А що він? Я вам обов'язково розповім. Але поки що, скажіть, під час вечері до вас приїхав брюнет якийсь. Оперативник показала фото підозрюваного, але вдова хірурга ніколи раніше не зустрічала портового вантажника. А хто ж це був? Хто до вас прийшов після зникнення Олександра? Ну як це хто? Мій син, Боря. А що, ви вже знайшли цю наволоч? Олександра? Борічка, зайди бігом до мами. Тут товариші знайшли цього шаромижника. Борічка живе навпроти, він зараз прийде. А де мої гроші? Які гроші? Вдова пояснила, що тоді в ресторані вона позичила своєму Олександру 2000 рублів. Начебто йому не вистачало для купівлі машини. Файнська, мила, ви мене так врятували. Такий чудовий вечір. Давайте за зустріч. За зустріч. О, Борічка мій приїхав. Ой, як добре. Ну от, нарешті познайомитися. Я буквально на хвилинку освіжуся. Вийшов і зник. Я так хвилювалася, а потім зрозуміла, що він покидьок, видурив гроші і втік. Доброго дня. А ви такі хто? Міліція. А, міліція. Чудово. Так що, ви знайшли того аферюгу? Знайшли. Цей? О, ой, що це з ним? То він вже догрався, мамо. Так йому й треба. А мамині гроші знайшлися? Ні. Гроші не знайшли. Борис, скажіть мені, будь ласка, що сталося у ресторані того вечора? А головне, куди ви так швидко поділися одразу після розмови з мамою? А чого ви про все розпитуєте Борічку? Я вже вам все сказала. Мама! Коли я дізнався, що вона роздає гроші направо і наліво, сказав їй, мамо, так не можна. А мама? Пробач, я тоді тебе не послухала. Борис, куди ви поїхали після ресторану? Після ресторану? Дайте подумати. Борис Берман хоч і не відразу, але все-таки згадав, що поїхав додому. Живе він сам, отже свідків немає. Тому син вдови і потрапив під підозру. Характер у нього запальний. Мотив був – силою повернути гроші матері. 2000 рублів – серйозна сума. До того ж, Борис їздив на бежевих «Жигулях», а саме таку машину бачили неподалік місця виявлення трупа. Смачно. Дякую. Пригощайтеся, Костянтин Іванович. А з чим пиріжки? З капусти. Не люблю капусту. Юдін ще не заходив? Ні, ще не заходив. Чайку зробити? Ні, дякую. О! Мрія холостяцького життя. Я хочу ставати на шляху до вашої мрії, Юрій Васильович, але що там з протекторами? Є результат експертизи? Ну, експертиза є, результатів немає. Це не машина Бермана. Шкода. Значить, син вдови тепер в підвішеному стані. Ані нормального алібі, ані прямих доказів. Так. Ну, є якісь думки? Пам'ятаєте, в кишені вбитого ми знайшли дорогий перстень. Угу. І відбиток пальця на ньому. Угу. Так от відбиток не належить жертві.
Але й жодному підозрюваному теж. Не розумію. Просто немає за що зачепитись. Сандал. Слідчому повідомили, що самопочуття вдови генерала покращилося. Алевтина Заярська отямилася після шоку і готова до розмови. Так, приїдемо, поговоримо. До побачення. Племінник забрав Алевтину з лікарні, можна поговорити? Поїхали, Анна Андріївна. Угу. Та з собою вже беріть. Бежива. Начебто наша. Угу. Обережніше, тітяль. Алевтина Мелентіївна? Так, це я що? Слідчий прокуратури Сандул. Нам треба поговорити з вами з приводу Олександра Ткача. Мені треба сісти, Юрку. Що ж ви робите, нелюди? Сиди, тітяль. Племінником Алевтини серйозно зацікавилися. Оперативник і слідчий добре пам'ятали всі деталі цієї справи, тому зрозуміли один одного без слів. Що ти з мене інваліда робиш? Уже все нормально. Молодий чоловік, ходімо в дім, поговоримо. Нічого тут сусідів розважати. Я думаю, ви можете повертатись у відділ. А ви впораєтесь? Припиніть. Я ж слідчий. Розмова із Заярською не принесла нічого несподіваного. Вбитий видавав себе за дипломата, просив у неї гроші на машину. Запропонував одружитися, але до реєстрації зник. Домашньої адреси вбитого вона не знала. Проте слідчого зацікавив племінник Заярської Юрій. Він був власником бежевих «Жигулів». По-перше, саме таку машину бачили біля місця виявлення трупа. І, по-друге, мова племінника. Про гаркавого водія згадав ревнивець Микита. Поки слідчий спілкувався із вдовою, криміналіст знімав протектори шин автомобіля. Треба було встановити, чи з'являлася ця машина там, де знайшли труп. Тьотя, водички. Алевтина Малецівна, після зникнення Олександра, вас вдома часом не зникали якісь речі? Тьотя, ну скажи їм, ну скажи, як є. Мовчи, Юрка. Без того нудно. У суботу вранці, коли вдова потрапила до лікарні, племінник перевірив шкатулку з коштовностями тітки. Вона виявилася порожньою. Вкрав! Дипломат! Мерзотник! Я через нього мала не розсварилася з моїм Юрчиком. Он як? Посварилася через що? Через дипломата? Так я одразу зрозумів, що з ним щось не так. Він намагався сказати тіті Алі. Вдова, засліплена почуттями, відмовлялася помічати очевидні речі. Тьоть Аля, ну не будь ідіоткою. Твій наречений шахрай. Ну чому він боїться зі мною познайомитись, а? Бо я йому заборонила. Я знаю твій поганий язик. Тьоть Аля. І не приходь більш до мене. А Олександр – порядна людина, дипломат. Він хоче тебе обдурити. Ну ти що не розумієш? Чому одразу після весілля ти мусиш прописувати його у власній квартирі? Ну сама подумай, дипломатам дають службове житло. Бо я так вирішила. Юрко, не мороч мені голову. Мене і так без того серце слабке. Серце слабке, а твій фальшивий дипломат про це добре знає. Тому поспішаю з тобою одружитись, щоб скоріше загнати тебе в могилу, а квартиру забрати собі. Ні, тіпун тобі на язик. Іди, іди, не хочу тебе бачити. І не вздумай у суботу приходити до Раксу. Тьотя! Іди! Тьотяля! Іди, кажу! Алевтина Малецівна, вам... Знайомий цей перстень. Він часом не з вашої шкатулки. О, Боже. Це ж він. Мій. Це ж мій найулюбленіший перстень. Дякую вам. А де інші коштовності, га? Ну
На жаль, інших коштовностей при вбитому не знайшли. А мабуть, ще з них і вбили. Експерти встановили, сліди від протекторів на місці вбивства ідеально збіглися з шинами «Жигулів» племінника Заярської. Юрій Перепелиця став головним підозрюваним. Але доказів проти нього у слідства поки що було недостатньо. За Перепелицею встановили спостереження. Молодий чоловік поводився спокійно, самовпевнено, ховатися не збирався. Перевірили біографію. Юрій Перепелиця виявився інженером-залізничником. 2 роки тому був прописаний у квартирі тітки. Потім поїхав на будівництво БАМу. Після повернення купив собі нові бежеві «Жигулі», але житло собі винаймав, з тіткою не жив. Проходьте, будь ласка, проходьте. Оперативники вирушили на квартиру, де мешкав Юрій Перепелиця. Під час обшуку натрапили на імпортні туфлі. Слідчий звернув увагу, це були нові туфлі, але чомусь набиті газетами і смерділи оцтом. А це що, оцет? Ну то купив, які були, а воно, бач, трохи малі. То він, ну то так розношує, газет напхав. А ви що так не робите? Нові брав. Так. А гляньте на Костянтина Івановича, які тут подряпини на зап'ятках, наче по землі тягли. Якось дуже підозріло для нових. А який розмір? 43-й. 43-й. Такий, як у вбитого. Ваша правда. На трупі взуття не було, а при тим його тягли в кущі. Що ж, Юрій Васильович, забирайте на експертизу. Ну от, це вже дещо. У районі Аркадії закохана парочка знайшла труп Олександра Ткача. Чоловік був без взуття, але у новому імпортному костюмі. Молоді люди розповіли, незадовго до того, як вони виявили тіло, поруч проїжджали бежеві «Жигулі». На землі залишився слід від протекторів. Сищики встановили, Ткач планував весілля з Алевтиною Заярською. З'ясувалося, племінник майбутньої нареченої Юрій Перепелиця їздив на бежевих «Жигулях». А в його квартирі стояли туфлі, які, ймовірно, належали убитому. Скажіть мені, будь ласка, тіть Паш, а що ваш квартирант робив у п'ятницю ввечері? Приїхав пізно, був добре не під питку і якийсь сильно знервований. Юра, ти чого розшумівся? Юра, ти що пив? Юрочка, давай тихіше. Іди лягай. Лягай, будь ласка. Яке тобі діло? Ти що, мені жінка чи що? Юрочка, тихіше. А може ти теж хочеш вийти заміж? Юра, перестань. Ой, яку нічнушку наплявила. Юра, перестань ти, господи! Шльондра, що тобі тут треба? Іди звідси! Потім Юрій допізна пив на самоті. Розмовляти з хазяйкою квартири відмовився. І часто він таке виробляє? Раніше ніколи такого не було. Юра взагалі рідко п'є. А на ранок так вибачався, що дивитись на нього було боляче. А як він пояснив причину свого зриву? Ніяк. Йому зателефонувала тітка і сказала, що погано себе почуває. То він так перелякався, що бігом побіг до неї. Ну, а тоді ми вже якось не хотіли про це говорити. Так, а що сталося? Сталося вбивство. Під час обшуку додому прийшов Юрій. Він був дуже обурений тим, що відбувалося. Сядь і не смикайся. Костянтин Іванович, гляньте, тут на сорочці запрані плями крові і в конверті 2000 рублів. Можливо, це Фаїни Берман? Пакуйте, потім розберемось. Анна Андріївна, цього також пакуйте. Руки. Ви не маєте права! Сищики ще сподівалися знайти коштовності Заярської, але їх у квартирі не було. Посидиш у нас, почекаєш результатів експертизи. Тоді й будеш права качати. На вихід. Пішов! Все, ви вільні.
Експерти знайшли на сорочці Юрія Перепелиці бризки крові, які збіглися з кров'ю вбитого за групою та резусом. На язичку чоловічих туфель виявили відбиток пальця Олександра Ткача. Номер партії туфель збігся з тією, що продавалася 8 липня у салоні для молодят. Фрагмент відбитка пальця на рубіні персня Заярської, що знайшли у кишені вбитого, збігся із відбитками пальців затриманого. 2000 рублів, що знайшли у його кімнаті, насправді належали вдові Фаїні Берман. Акуратна жінка переписала номери купюр, перш ніж позичити гроші своєму коханцю. Ну добре, ваша взяла. От і чудово. Поїхали. Що, де, коли? Їздив на БАМ, працював там. Знаємо. Похвально. Поважаємо. Ага. От тільки коли повернувся, зрозумів, що не всі поважають. Що ти маєш на увазі? Я, як водиться, до виїзду в Сибір, виписався з квартири. 1,5 року на БАМі. А коли повернувся, тітка відмовилася мене знову прописувати у своїй квартирі. Заярська категорично відмовилася прописувати племінника знову. Пояснила це тим, що раніше він приводив додому шумні компанії і не звертав на неї уваги. І взагалі, у мене зараз інші плани на цю квартиру і на моє життя. Тут буде жити Олександр. А це ще хто такий? Це кохання мого життя. Заярська хотіла одружитися. До того ж, після реєстрації шлюбу вирішила прописати Олександра у своїй квартирі. Нічого, ти, чоловік дорослий, влаштуєшся. Ви розумієте, в якогось аферюги вдався шлюбний сезон, а я залишуся ні з чим. Без одеської прописки в мене не буде нормальної роботи. Навіть кооператив не побудую. Пішов би ти, Юра, на завод. Ага, простим робітником. І в гуртожиток до лімітчиків усіляких. Тільки мріяв про таке життя. Мені 32 роки, а не 17. Ну і чого ти наважився на вбивство? Невже не розумів, що тебе все одно спіймають? Я був у розпачі, часу зовсім не було. Розпис у суботу призначено. Налякати мерзотника. Але який в цьому сенс? Тітка мене все одно не прописала. Чому? Та ви ж бачили, який в неї характер. Тоді й вирішив, зроблю все так, щоб второпала, що зв'язалася з аферюгою. Якщо я правильно розумію, не Олександр обікрав тітку. Це зробили ви. Та, звісно, я. У п'ятницю вранці Юрій прийшов до тітки з останньою спробою відговорити її від шлюбу з Олександром. Але вона навіть слухати його не захотіла. Питання закрите. Все, іди, мені ніколи. Тьотя, хоч кави зроби, голова болить. Добре, каву приготую. Але тільки вип'єш, одразу вимітайся. Угу. Чув чи ні? Так. У тебе 5 хвилин. Щойно тітка вийшла робити каву, Юрій кинувся до шкатулки і взяв перстень. Ти цілий день стежив за Олександром. І він не насторожився? Так він же не знав мене в обличчя. Тітка нас так і не познайомила. А як ви зрозуміли, що саме він Олександр, а не інший чоловік? Чекав у дворі, поки він не вийшов з квартири тітки. Стара шкапа йому ще й ручкою помахала з вікна. Я й поїхав за ним. Шлюбний аферист попрямував до будинку неподалік і скоро вийшов з під'їзду з молодою дівчиною. Раптом перед машиною, наче з-під землі, виріс ревнивий хлопець студентки. Ти чого закляк, як пеньок? Та там наречена моя з якимось мужиком в таксі сіла. Неприємно, буває. Слухай, заробити не хочеш? А? Потім цей хлопець побив аферюгу біля Раксу. А мені тільки того й треба було, щоб мене не запідозрили. Який кмітливий. Ну а що далі? Далі вони поїхали в салон для молодят. Там він перевдягнувся увесь такий. Незабаром виявилося, що в нього зустріч у Аркадії. Ще з однією престарілою. Псевдодипломат зустрівся з вдовою хірурга. Закохана жінка дала йому гроші.
Тоді Юрій вирішив, він має повне моральне право вбити афериста. Я так розізлився, думаю, ну що за... Слухай, ніщо тобі не дає право вбивати. Зрозуміло? А як тобі вдалося заманити Олександра в свою машину? Так, а він сам прийшов до моїх рук. Після отримання грошей від вдови аферист одразу вибіг на вулицю. Дуже нервував, озирався. Давай від'їдемо метрів на 500, я заплачу. Сідай. А що сталося? Чоловік коханка ледь не застукав в ресторані. Буває. Ти обережніше, бережи себе. Від'їхавши в безлюдне місце, Юрій зупинився, поскаржився на мотор. Попросив Олександра підштовхнути. От йо, не заводиться. Треба штовхати. Я зараз допоможу. Юрій відтягнув тіло в кущі, обтер руки серветкою, що стирчала з кишені штанів жертви. Потім забрав паспорт та конверт з грошима і підкинув тітчин перстень. Оце так. Знадобляться. Для чого ти із трупа туфлі зняв? Бо ідіот. Вони були такі класні, абсолютно нові, імпортні. І розмір майже мій. Майже. На них я проколовся. Не тільки на них. Не тільки на них. Юрій Перепелиця майже домігся того, чого хотів. Після крадіжки та зникнення нареченого його тітка стала такою, що хоч до рани прикладай. Дали навіть згоду на прописку племінника. Але не склалося. Юрія Перепелицю засудили до 15 років позбавлення волі. Алевтина Заярська через 2 роки все-таки одружилася, але вже з однолітком, який мав власну квартиру. Ще одна вдова Фаїна Берман присвятила своє життя онукам. Юна студентка Яна через місяць знову подала заяву у РАГС і знову не прийшла на реєстрацію.